Як Донбас може стати розумним або смарт-регіоном? Про це говорили на форумі у Краматорську. Його мета – зробити владу в регіоні більш відкритою та ефективною за допомогою сучасних технологій. Серед запрошених – представники з багатьох регіонів України, міжнародні експерти та держслужбовці. Смарт – це не просто використання нових технологій. Це не тільки красивий сайт в хороших сучасних цвітах. Это не просто использование новых планшетов, компьютеров и телефонов. Это означает прозрачность и возможность взаимодействия, в данном случае между гражданами и представителями администрации. Что такое смарт-місто, смарт-регион? Что нам это даст? Перш за все, правильно, это зворотний зв'язок с мешканцами. Это контроль за певними процессами, скажем так, без паперового обігу, але ти бачиш все, що відбувається в тебе регіоні. Наразі проблемою багатьох міст області є те, що місцеві та районні ради мають слабенькі сайти. Вони не вміщують в собі той перелік електронних сервісів, які існують на сьогодні. Слов'янськ також не виключення. Дуже багато ми там предусмотрели інструментів. Єдине, що нам вдалося реалізувати, це був портал депутата, де всі рішення міського совету стали відкритими. Ми робили трансляції з усіх сесій, з полкомів, з усіх комісій міського совету. Документи, які здають громадські совет, стали відкритими. Це єдине, фактично, що нам вдалося. Втім, зараз у області за підтримки міжнародних донорів розробили новий сайт Донецької обласної адміністрації. Він вже працює в тестовому режимі. Заступник голови області говорить, що це надсучасний ресурс. Не можуть користуватися навіть люди з інвалідністю, наприклад, з вадами зору, слуху та рухової активності. Ми практично реалізували там і мультидоменність, і зворотній зв'язок, і перебіг в реальному часі процесів і подій, які могли можна було подивитися, на якому етапі дана проблема зараз знаходиться. Якщо, наприклад, десь якесь управління, чи департамент, чи населений пункт не має можливості створити свій сайт, велкам, у нас є підсайти. Окрім того, на новому сайті Донецької адміністрації є онлайн-консультації для громадян, є запит, інтерактивна карта тих проєктів, які реалізуються у регіоні, інформація для інвесторів, яка постійно оновлюється. Втім, робота над сайтом ще продовжується. Своїми напрацюваннями щодо електронних сервісів поділилися представники тих міст, які мають найкращі практики впровадження сучасних технологій. Це Дрогобич та Івано-Франківськ. Насправді ми онлайн можемо вирішити будь-яку проблему з будь-якою довідкою чи там з паспортом, так само тут вже про це все говорилося. Це вже в минулому у нас найбільше і найчастіше користуються програмами пенсіонери і школярі. Внуки їх вчать, діти вчать, як то нажати. У нас дуже це просто двома лінками ми можемо надати послугу. У Івано-Франківську, окрім офіційних сайтів, кожне комунальне підприємство веде свою сторінку у соціальних мережах, де постійно оновлюється інформація про те, що робили робітники за день. Є фото навіть двірників, які метуть вулицю. І це підвищує довіру громадян. 4 роки поспіль ми були найпублічнішим містом в Україні. І чим більше ми подаємо цю публічну інформацію, тим більше зростає власне рівень довіри. Смарт-форум триватиме 2 дні. У подальшому розглядатимуться кращі практики застосування продуктів Смарт-Сіті, після чого цей досвід буде впроваджуватися на Донеччині.